Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Досить». У студії для вас працює Оксана Чушкіна. І сьогодні поговоримо про сюрприз від міської влади для підприємців. Себто про зміни, які чекають власників хмельницьких кіосків в новому році. Буквально вчора на розгляд громадськості було винесено проект, рішення, відповідно до якого малі архітектурні форми, себто мафи, мають упорядкувати. Що, як і де робитимуть? Давайте за традицією переглянемо у сюжеті. Нові правила гри для власників хмельницьких мафів, себто кіосків, взялася запроваджувати міська влада. Вони стосуватимуться всіх, хто торгує у центрі міста. Проєкт рішення, котрий незабаром планують винести на розгляд депутатам на сесію, спершу продемонстрували громадськості. Відповідно до нього, кіоски, по-перше, мають переміщати не всі, але більшість. Їх розмістять блочно, але не більше, як 8 одиниць. Правда, як саме і де, ще не ясно. До середини березня це питання має вирішити департамент архітектури. По-друге, мафи мають підігнати під відповідні архетипи, себто той вигляд, який розробить, знову ж таки, департамент архітектури до 1 березня. Їх має бути не менше 5. Ми попередньо проговорили, що там, де зблоковані тимчасові споруди, тобто де є багато, то відповідне своє бачення спочатку повинно диктувати департамент архітектури. Там, де є одиничні, тобто, власне, будуть пропозиції до приватних підприємців вибрати, наприклад, ту чи іншу архетип, з яким підприємець там погоджується або не погоджується. Тобто, щоб для того, щоб призвести його, що якщо вони є в нас на вулицях на території міста Хмельницького, щоб вони мали нормальний вигляд, щоб місто Хмельницьке було європейським містом. Аби Хмельницький виглядав по-європейськи, міська влада навіть готова заплатити. Витрати, котрі підприємці понесуть за зміну зовнішнього вигляду мафів, влада обіцяє перекрити. На оновлення архетипу ми встановили певну пільгу про довгострокову сервітуту. Тобто людина, яка витрачає кошти, певну компенсацію зі сторони міського бюджету отримує, не доплачуючи до повної вартості строкового сервітуту. Що ж стосується переміщення, то його підприємці мають здійснити за свої кошти. Більше того, після затвердження рішення відраховувати до бюджету вони також, як планується, будуть більше. Адже крім змін зовнішніх та переїзду, власників кіосків чекає ще й підвищення плати. Кого зовсім незначне, а кого суттєве. Найбільше платитимуть ті, хто торгує товаром підакцизним, себто цигарками та алкоголем. А до нашої студії завітали гості. Це заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук та, власне, підприємець Сергій Полісюк. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. А глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання до гостей в студії, будь ласка, телефонуйте 65-04-53. Ну і перше, що б хотілося від вас дізнатися, та скільки у нас мафів по кількості в обласному центрі є взагалі? У нас менше, трішки менше, ніж 1000 тимчасових споруд, які знаходяться на території міста Хмельницького. Тобто це тимчасові споруди не пересувні. Тобто є ще пересувні тимчасові споруди в вигляді лавок, автопричепів, їх трошки менше сотні, тобто разом десь 1050-1070 тимчасових споруд. Скільки із них є незаконно встановлених? Наскільки відомо, ви перевіряли? Так? Щодо незаконно встановлених, то, як ви знаєте, ми вже почали їхній демонтаж. Тобто було встановлено управлінням торгівлі близько 50 тимчасових споруд, які були встановлені самовільно. Тобто, наголошую, самовільно, це означає без відповідного паспорту прив'язки, який видається в департаменті архітектури та містобудування, і без внесення цієї тимчасової споруди в комплексну схему розташування тимчасових споруд на території міста Хмельницького. Тобто це просто взяв якийсь підприємець, встановив вночі, ну і стоїть там, здійснює підприємницьку діяльність, аж поки до нього хтось не прийде і попросить її забрати. Тобто таких близько 50, і вже другий десяток тимчасових споруд ми починаємо демонтовувати. А демонтуєте за чий кошт і яка у вас техніка для того є? І що ви з ними робите далі? Ви демонтували, куди ви їх забрали? Відповідно, є прописана процедура. Тобто, фактично, не відбувається просто одразу прийшли і забрали. Тобто, складається відповідний протокол в двох примірниках, що, відповідно, з'явилося на прихресті таких-то вулич, в такій-то точці самовільно встановлена тимчасова споруда.
Якщо немає власника або немає представника тимчасової споруди, цей протокол вішається безпосередньо на тимчасову споруду для того, щоб особа, яка прийде там його відкривати чи здійснювати там підприємницьку діяльність, вона це бачила. Інший екземпляр залишається в управлінні торгівлі. Якщо є присутня особа там якась, відповідно вручається їй. Повідомляється про те, що ця тимчасова споруда є незаконною і самовільно встановленою, і відповідна особа має її прибрати. Якщо відповідна особа в визначені строки не прибирає її, то відповідно здійснюється певна процедура, згідно якої наше комунальне підприємство, це може бути або комунальне підприємство з фактично зелене господарство, або комунальне підприємство «Хмельницьбудзамовник» демонтовує і завозить собі на територію. Відповідно, особа, яка має документи на цю тимчасову споруду, яка може підтвердити, що це її власність, вона може прийти на це комунальне підприємство, відшкодувати кошти на демонтаж цієї тимчасової споруди і, відповідно, її забрати собі. Я зрозуміла. Пане Сергію, напевно, запитання до вас. Як ви ставитесь до того, що демонтують наразі ваших конкурентів? І чи підказували міській владі, можливо, де є незаконно встановлені кіоски у нас в місті? По-перше, як я ставлюся до демонтажу незаконних? Незаконне має бути демонтоване, якщо воно дійсно незаконне. Володимир Володимирович правильно сказав, коли є підтвердження і так далі, там є певна процедура. Вона не зовсім така чітка, як хотілося б взагалі, там, що взагалі суд є найкраща процедура. Але є якась процедура, і вона така, як в Києві, що я захотів, вночі вивів людей і демонтував. В Хмельницькому, напевно, я так гадаю, особливо за цієї влади це неможливо. Просто неможливо, апріорі. По-друге, чи допомагали ми, чи ні? Ми не здатні допомогти. Тому що інформація про те, що законна точка чи незаконна точка, знаходиться тільки в органах місцевого самоврядування. Тому, якщо вони мають інформацію, що це незаконна точка, тобто немає в них документів ніяких про те, що точка встановлена, то це флаг в руки і вперед. Що можна ще сказати? Щодо законних точок, так, давайте трошки більш детальніше розповімо глядачам, що будете робити з тими МАФами. Наскільки мені відомо, відповідно до проекту рішення, будуть переміщатися тільки ті МАФи, які розташовані в центру. Що у нас, відповідно до рішення, вважається центром? Тобто це виключно Проскурівська, чи ще якісь вулиці, які будуть задіяні, звідки кіоски будуть переміщені в якісь певні місця? Їх має бути 4, наскільки мені відомо, правильно? Власне, так само в репортажі, який прозвучало, я не побачив слово «центр». Да? Тобто, що там будуть тимчасові споруди переміщені, згруповані, але наголошую, що це буде виключно в центральній частині міста для того, щоб передати певного вигляду, да, зовнішнього. Бо це є місце, куди сходяться не тільки хмельничани, але й гості міста, можливо, туристи і багато інших запрошених людей. Тобто, там повинно бути відповідне розташування, яке вписується в зовнішній вигляд нашого міста. Тобто ми тут передбачаємо, що це буде зблоковані секційно, тобто тимчасові споруди, які будуть знаходитись в 4 місцях, не більше по 8 кіосків кожному. Тобто ми хочемо більшість кіосків, які розкидані хаотично, звести їх в цих 4 секції. Зроблю виключення, що ця позиція не стосується тимчасових споруд, які здійснюють торгівлю друкованими засобами масової інформації. Тобто це їх не стосується, ми тут окремо прописуємо, що ті, які фактично торгують газетами іншим друком, вони не постраждають від цього. Але змушені будуть змінити, якщо їхній архетип не відповідає вимогам, змінити архетип. Що ми вважаємо центром? Тут в проєкті рішення прописано, що центр є фактично чотирикутник з деяким виключенням, але в загальному одна сторона вулиця Кам'янецька, інша вулиця Свободи, північна частина вулиця Староміська, південна вулиця Гагаріна. Тобто фактично за деяким виключенням оцей квадрат, який можна віднести до історичної частини міста Хмельницького. В принципі, я знаю, що досить довго готували оцей проєкт рішення, була створена робоча група, ви були членом робочої групи активним. Чи врахувала міська влада всі пропозиції, які ви озвучували? І взагалі, що було спочатку? Та ви прийшли, з чого починали, і що пропонувалося спочатку, що змінилося в результаті? Знаєте, Тетяна, я дивлюся на назву передачі досить, а так і хочеться сказати ще. Чому? Тому що от за багато років, які я спілкуюся з владою, так сталося, що бізнесом займаюся досить довго,
напевно, от перше спілкування ще було за Чекмана, коли влада спілкувалася хоч якимось чином з підприємцями. А другий, реінкарнація, як кажуть, цього спілкування, то воно от зараз. Тобто з кулуарчиків, які колись були, які були на, ну, налаштовані, все чітко, конкретно, вийшли на реально нормальне обговорення. Можливо, влада побачила, що ми є якоюсь все ж таки силою. Можливо, влада змінилась. Я не буду зараз оцінювати причини того, але хочеться ще, не досить. Тобто обговорення, яке було, воно було досить серйозним. Той документ, який от зараз Володимир Володимирович є, який має бути винесений на сесію, якщо він прийде, пройде в тому вигляді, який він зараз узгоджений, а він є узгодженим сторонами, то я вважаю, це не ідеальний, але дуже гарний документ. З нього виключені дуже великі речі, які обурювали обидві сторони фактично. Ми про це поговоримо трошечки пізніше. У нас є телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо глядача. Алло, вітаємо вас. Добрий день. Доброго вечора. Добрий день, я в ефірі? Так, ви в ефірі, ми вас слухаємо. У мене такий вопрос к нашим руководителям города. Когда вы обратите внимание на позор нашего города, пригородной автобусной станции? В эфире 33 канала был репортаж, что творится за автобусной станцией. Киоски стоят на автобусной станции. Перекресток Староместской и Соборной. Стоят киоски, высадка пассажиров, посадка пассажиров. Обращались в городское управление коммунального хозяйства. Нарисуйте зебру. Не имеем права. Почему? Потому что переход упирается в эти киоски на автобусной. Уберите киоски. Не можем. Это Минтранс командует. Чьи фамилии? Нам уже мы выяснили, кто лоббирует это ваш, ну не ваш, а их эти киоски. И если вы по памяти вот этот перекресточек вспомните, посмотрите, какой позор города. Этот перекресток Староместской и Соборной. Пожалуйста, найдите время, потому что жители девятиэтажек обращались, мы не можем попасть домой по этой стороне. Тротуарчик сделали своими силами, слава Богу, спасибо предпринимателям. Ми вам дякуємо, ми зрозуміли запитання. Пожалуйста, вот. Дякуємо за дзвіночок, до побачення. Пане Володимире, власне, хочу сказати, що ми звертаємо увагу, бо дійсно, фактично, центр міста, а в центральному частині міста, ну, твориться, скажімо так, маленький хаос. Та? Тобто там поруч знаходиться і продовольчий ринок, як ви сказали, автостанція, будівництво, фактично, огорожа старого будинку, який був знесений, і там не знаємо, коли буде планується будівництво нового. Тобто є такий зона, яку треба облаштувати. І відповідне доручення міський голова дав департаменту архітектури і містобудування, щоб надати свої пропозиції. Я ж просто хочу так само наголосити, що відповідне рішення про винесення фактично автотранспортної станції звідти не в повноваженнях міської ради. Тобто це є Мінтранс, тобто це є пасажироперевезення міжміські. І, власне, я знаю, що в обласної державної адміністрації відповідно тоді було управління транспорту, зараз управління інфраструктури, до повноваження якої належить регулювати ці питання, були думки винесення повністю цієї автостанції на територію біля речового ринку, де знаходилась ТРЦ Європа. Тобто, в принципі, ми, ну, таку ідею підтримували, ну, але зараз так, скажімо, занепадом цього центру Європа такі ідеї поки що не реалізовуються. Але, в принципі, тобто вони є актуальними, і ми за те, щоб з центральної частини міста цю автостанцію винести. Що з кіосками там буде? Вони підпадають під центр, їх будуть переносити? Я, відповідно, завтра зранку дам доручення для того, щоб повністю подивилися, тобто, чи це вони знаходяться на земельній ділянці
автотранспортної станції і з ними укладені договори строкового сервітуту, чи це все-таки кіоски міської ради. Ми все це подивимося. Ну, але хочу сказати просто, в принципі, якщо буде прийнято рішення про переніс станції, тобто ми зрозуміло, що власникам кіосків, якщо вони мають договори строкового сервітуту з міською радою, запропонуємо інші земельні ділянки, навіть не в межах центральної частини міста, бо є можливість здійснювати підприємницьку діяльність, навіть і отримуючи більшу вигоду не в центральній частині міста, і продовжувати свою діяльність. Дякую вам. Продовжимо з вами. Ви зупинились на тому, що хочете сказати ще міській владі, то, власне, до того і перейдемо. Я, повертаючись, до речі, Володимиру Дмитровичу, допоможу там от в напрямку Фельштина Гвардійського, да, то вже станція готова фактично, а не працює. Там і магазинчик побудований, і там і зал невеличкий є, і навіть, вибачте, туалет зроблений, але не працює. Я не знаю, чому зупинилася ця робота. Напевно, вона гарна була, тому що на сьогоднішній день в районі продовольчого ринку не тільки кіоски. Сьогодні стоянки нема, там не під'їхати, не скупитися, нічого не можна. А з тим ще, що жителі Повайсера пообгорожували свої володіння, то там взагалі не пройти, не проїхати. Там є багато суттєвих проблем. Тобто там стикаються інтереси як жителів тих 9-поверхових будинків, так і цих власників цих невеличких точок, які там стоять. Там таке нагромадження проблем, що його отак от просто одним телефонним дзвінком і отак от розмовою не вирішиш. Це дуже велика проблема. Тому ми розуміємо ситуацію, яка стикнулася влада, і з тими ж самими тимчасовими спорудами, які є в місті. Тут проблема дуже велика теж, крім того, що треба упорядкувати. Є проблема взагалі, як люди будуть жити. Тому що просто так кинути проблему на призволяще неможливо було. І те, що відбувалося оцих півроку, це фактично спроба знайти компроміси, щоб влада могла бачити, яким це чином їй працювати в межах закону, а з нашого боку, щоб бачити, які перспективи нас взагалі можуть бути в зв'язку з прийняттям цього положення. І якщо цей документ буде прийнятий, далі стане питання, як він буде виконуватися. Чи будуть створені відповідні робочі групи, які війдуть представники громадськості і представники бізнесу, щоб рішення, навіть про той самий архетип, який там, щоб воно було доцільне, щоб воно не просто «я так хочу», а щоб воно було зважене. Тому що ви бачите, що в місті, в зв'язку, я не знаю, чому це так сталося, але міста центру немає. Воно не старовинне місце. Місто, це ж місто, вибачте, йому 500 років, а кажуть, що і більше. А ми не бачимо того 500 років. Немає, знищено. Центральна вулиця, слава Богу, що якось там щось лишилося, такі крапочки, і все. А що далі? Як буде наше місто виглядати? Та це все до того, і МАФи до того найменша проблема. Найменша. Теж проблема, але найменша. Власне, ви кажете, що ви міській владі говорите ще, але на громадських слуханнях була підприємиця, ви пам'ятаєте, так, жінку, яка говорила про те, хто має платити за приміщення кіосків. Наскільки мені і наскільки я зрозуміла, цим мають опікуватися самі підприємці. Тобто їм потрібно вкласти суттєві кошти, я так гадаю, тому що вона говорила про те, що в них підведений вода, в когось може ще якісь з'єднання комунікації проведені, і то все досить великі кошти, ви це знаєте прекрасно. То все ж таки хто буде платити? Ні, ну, власне, ми коли розробляли, ми розуміли, що ми стикнемося з такою проблемою, що підприємці змушені будуть додатково, наприклад, вкласти якісь кошти. Ну, але все це є підприємницька діяльність, і ми змушені це робити для того, щоб знаходити якісь компроміси між тим, яким має бути місто, і тим інтересами підприємців. Тобто ми в цьому документі намагалися, я думаю, що знайшли якусь розумну середину, яка б поєднувала цих два інтереси. Зрозуміло, що приватні підприємці будуть нести певні витрати. Але ми просто намагатимемось зробити, щоб ці витрати були розумними. Ну, якщо навіть з того ракурсу дивитися, що, наприклад, якщо цей кіоск, ця тимчасова споруда знаходилась в центрі протягом, наприклад, енного кількості років, там 10 років і 15, і сплачувала за розташування в центральній частині міста по договору строкового сервітуту, наприклад, зараз 10 квадратних метрів чи там 15 квадратних метрів кіоск коштує в районі від 300 до 500 гривень. Тобто, ну, то, власне, для порівняння, де в сусідні, наприклад, там приміщення нежитлові
на першому поверсі коштують там значно-значно дорожче, то, власне, якась маржа є для того і зацікавлені, щоб перенести цю тимчасову споруду, наприклад, за власний кошт. Я думаю, що певна різниця, певна сума була зароблена приватними підприємцями і зараз дасть змогу їм класти ці кошти, щоб здійснити цей перенос. Але так само наголошу, що для підприємців, які будуть змінювати архетипи, ми заклали сюди певну пільгу по сплаті коштів за строковим сервітутом. Тобто підприємці, які зобов'язалися на себе змінити архетип, визначений і узгоджений спільно з міською радою, вони отримують певну пільгу. Ну, це зовсім інше. Це за те, що вони створять кіоск по тому плану, який надасть та департамент архітектури, але приїздити вони все одно мають за власний кошт. Правильно? Нічого не змінювати – це не вихід однозначно. Тут я з вами погоджуюсь. От підкажіть мені, досить цікаво, дуже багато є і навіть в тій центральній частині міста, про яку ви говорите, кіосків, підприємців, які займаються ремонтом взуття. Та? То одиничні кіоски, там працює зазвичай один чоловік. В центральній частині міста де саме? Біля, як до першої поліклініки є кіоск ремонт взуття. Не знаєте ви там. Напроти через дорогу вулицю Подільської, так знаходиться. Да? От, тобто, що з ними буде, бо досить активно закриваються наші підприємці в зв'язку з реформою податковою, та? Ну не з реформою, а з прийнятим не так давно рішенням. Приватний підприємець, який відмовиться, наприклад, блокуватися з іншими, куди ми визначимо, ми можемо йому запропонувати інше місце за межами центральної частини міста. Тобто, ну, але ви самі можете погодитись, що цей кіоск, який знаходиться через дорогу від першої поліклініки, не має зовнішнього вигляду, тобто він фактично не вписується в зовнішній архітектурний стиль міста. Тобто він знаходиться білий, фарба давно злізла, тобто знаходиться посередині між двома будівлями, тобто і він не є окрасою нашого міста. Я думаю, що це ніхто не заперечить. Тобто щось з цим робити потрібно. Я зрозуміла, себто все-таки ви будете їх. Зрозуміло, що переміщати будемо. Але все-таки будемо намагатися узгоджувати спільну позицію з підприємцями. Як вже було зазначено, ми не будемо приїжджати серед ночі і просто забирати, демонтовувати, руйнувати або ще чогось. Ми будемо намагатися знаходити спільні точки дотику. Стосовно блочності, та ви сказали, що це має бути визначені 4 місця. Чи вже хоча б навскидку собі думали про те, де ті 4 місця саме будуть? От в центрі. Ви говорили, що в центрі це десь на Проскурівській. На Проскурівській, наскільки мені відомо, біля Жовтневого є от те, що ви хочете зробити для того, аби глядачам було зрозуміло. І, в принципі, там більше таких місць немає. Біля кінотеатру Шевченка, ярмарок, де будете це робити? Власне, в проєкті рішення ми прописуємо доручення відповідного управління торгівлі департаменту архітектури і містобудування надати свої пропозиції. І так само тут ми в проєкті рішення прописуємо, що з кількох напрямках ще повинні бути створені робочі групи, в тому числі залучення підприємців для вивчення додатково цих питань. Там і щодо створення нової схеми пересувних тимчасових споруд, і щодо узгодження архетипів, тобто ми так само ще будемо продовжувати працювати. Робочі групи будуть там підприємці і чи буде громадськість? От мене дуже цікавить, тому що, власне, от вчора, наскільки мені відомо, говорили про те, що представників громадськості не буде. Чи будуть все? Дивіться, ну, власне, я з цього буду сміятися і, можливо, довго. В робочій групі входило 33 особи. Тобто тут були в рівній кількості, як представники міськвиконкому, як депутати, як представники громадськості, так само від приватних підприємців. Наприклад, вчора так само прозвучало твердження, що ми одного приватного підприємця не запросили. Ну, як відбувалося запрошення приватних підприємців? Наприклад, ми включили певну кількість осіб, які ми вважали за потрібне в першій частині, коли було перше розпорядження, але прийшли підприємці, наприклад, коли це засідання відбувалося в сесійній залі міської ради і висловили свої пропозиції, наприклад, щодо цього проекту рішення. Ми тоді зробили наступним чином. Ми самим попросили підприємців самим запропонувати 10 осіб, так як ми не можемо спілкуватися, наприклад, з 60-50 сотнею особам, запропонувати 10 осіб, які, ви вважаєте, можуть представляти ваші інтереси в цій робочій групі. Підприємці визначились з 10 особами, і ми вже в робочій групі, в складі, працювали з цими 10 особами. Якщо якийсь підприємець, наприклад, каже, не знав, не чув, ну,
Це вже ми не можемо ходити до кожної, до тисячі осіб і казати, ви знаєте, що в нас створена робоча група, що ми вам запросимо доєднатися. Бо ми не можемо спілкуватися з тисячу людьми. Але в нас є 33 людини, в тому числі 10 людей, які безпосередньо запропоновані приватними підприємцями, яких турбує це питання. Тобто ми діалог, в тому числі і представниками громадськості, вели. Тобто зі 100, та, якщо у нас близько тисячі мафів в місті, та, зі 100 чоловік одного запрошували. Ну, якщо 10, не так. Ні, не так. Взагалі, от, щоб підключитися до дискусії, і, я не знаю, чи в захист своєї позиції, ситуація яка? Взагалі, от, я переконаний, що з тисячі чоловік, які, чи, я не знаю, чи тисяча володіє там тисячу тих точок, чи там 100 володіє тисячу точок, я не знаю, це не моє питання. Питання в тому, що з цієї частини є частина, яка розуміється на бізнесі і опікується, цікавиться, і якоюсь активною позицією живе. Є частина, яких нічого не цікавить, які там собі потихеньку колотяться і взагалі нічого не знають. От у нас, наприклад, є організація «Я хмельничан». Да? Наша група там невеличка така, можливо, там чоловік 60-70 членів, які є більш-менш активними, які приймають участь, які займаються безпосередньо цими питаннями. От ми прийшли, ми зібрали людей, які прийшли на те обговорення, і нас було біля сотні власників, там по двоє, три точки. Тобто це практично, можна сказати, третина точок оцих от тимчасових споруд була представлена. От з цієї групи кількість певна була включена до обговорення. І ті пропозиції, які ми висловлювали, да, не всі, безумовно, не всі, бо ми ж хочемо так, щоб було зовсім нам добре. Деякі пропозиції були викинули, але здебільшого були прийняті. І документ, я знову повторюю, став набагато кращий і компромісніший, ніж той був. Ми розуміємо тільки одне, що на сьогоднішній день документ – це тільки документ. Це просто закон. Далі йде його виконання. От я згадав Саймака, покоління, що досягнуло мети, там в нього є. Кожен закон має мати розумну підставу. От якщо розумна підстава лежить, тобто ми хочемо, щоб місто було гарним, то спочатку ми з'ясовуємо, яке має бути місто, а потім під це місто починаємо змінювати загальний його вигляд. В тому числі і тимчасові споруди. Якщо ми хочемо забрати тимчасові споруди, і піте робимо документ, то це зовсім інша мета. Ну, ми ж бачимо приклад Києва, приклад Хмельницького. От в Хмельницькому, наскільки я розумію сьогоднішні дії влади, демонтуються ті точки, які не мають ніяких підстав під собою. Тобто, підґрунтя для встановлення. Ну, люди добрі, я розумію, що дуже важко одержати, що є певні обставини, є ходіння і так далі. Ну, це ж не вихід. Вибачте, хтось платить. А хто не платить зовсім, це знову виходить протиставлення. Вибачте, поставив під боком людини, яка весь час платила той податок, один, другий, третій, а тут стоїть нічого не платить. І, ну, це зовсім неправильно. Тобто влада на сьогоднішній день в першу чергу демонтує, наскільки я розумію, незаконні споруди. Якщо ця мета просто навести порядок, це одне питання. Далі, з приводу переносу, знову ж, розумна підстава. Якщо просто ми вважаємо, треба перенести, да, і так, хлопнув кулаком постав та й почав переносити. Це одне діло. Ну, тоді громадськість, суспільство підніметься і буде вказувати, що ви не праві. Якщо є підстави певні, да? Якщо людям виклали, розмовляють з людьми і кажуть, дивіться, яке місто буде, от наш план. Люди подивилися, да дійсно. Безумовно, інтереси певні будуть страждати, але тоді можна знайти певний спільну мову. Наприклад, от ми пропонували подовження терміну дії сервітуту. Ну, як приклад, якщо несе людина дуже великі витрати на той же самий перенос і так далі, продовжить термін дії сервітуту. Або одразу заготуйте це діло, що договір буде подовжений за відсутності порушень, безумовно, з боку підприємця, договір буде подовжений на такий самий термін. Захист. Є певна мета. І тоді підприємець буде бачити... Готова міська влада до такого? Ну, ми її обговорили. Звичайно, коли люди витрачаються, наприклад, своїми коштами для того, щоб зробити наше місто краще, міська влада так само готова йти на компроміс. А скажіть, будь ласка, ви підприємець, ваші кіоски де знаходяться? В центральній частині міста чи поза центром? Ні, в центрі в нас немає кіосків. В центрі немає. Тобто вам переїздити не доведеться. Ви розумієте, справа в тому, що на сьогоднішній день проблема більше спотворена, ніж вона існує.
Тобто в місті от там 32 точки, а ми нарахували, по-моєму, 23 точки. Тобто, навпаки, міська рада пропонує ще встановити якісь точки. З іншого боку, є проблема. От, наприклад, Вайсера, да, от перегородили, мене трошки обурює, там перегородили один двір. І кіоск по ремонту взуття залишився за парканом. Доступу до нього нема. По ремонту взуття. Да, він виглядає, вибачте, так, як Володимир Володимирович сказав. Погано пофарбований і так далі. Я розумію, що там великих грошей немає в тих людей, які там ремонтують те взуття. Тому що вони таке взуття ремонтують і тими ж самими засобами. Да? Тобто питання стоїть в іншому. Що ми хочемо на виході? Та й все. Аби люди не постраждали, і аби місто було гарне. Я так розумію, правильно? Ось. Тобто одвічний конфлікт інтересів, в якому ми намагаємося знайти золоту середину. Стосовно ярмарок, тому що, наскільки я знаю, тут також це питання затронуте, так, в проєкті рішення будуть зміни деякі. Дуже цікава зміна щодо того, що на Проскурівській будуть дозволяти торгувати тим, та, хто займається хендмейдом в ярмаркові дні, правильно? Ні, ну, власне, по ярмарках. Да? Ми знаємо, що ярмарки в місті Хмельницькому відбуваються, але так, немає окремого положення, яке б його регулювало. Ми знаємо, що на вулиці Проскурівській здійснюється постійно регулярна торгівля, частина людей хендмейдом, частина людей просто продукцією, яку вона купила там в Китаї через посередника, там, наприклад, і зараз здійснює торгівлю. Тобто воно є. Ми не хочемо з тих людей брати кошти. Але, наприклад, як на нашу думку, це було б добре, коли на історичній частині міста, там по вулиці Проскурівській, здійснювали торгівлю, наприклад, тим самим хендмейдом. Ми не хочемо з людей кошти. Але просто, щоб ми знали, що така особа там здійснює власне те, що вона сама зліпила. Тобто ми плануємо таке заохочувати. Пане але Володимир, за виключенням ми зараз Китаю. Повернемося. У нас є телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо глядача. Алло, вітаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, от по вулиці Примакова, або там вулиця Стара Міська, на торце стоїть виритий котлован. І дом, там колись був двохетажний єврейський будинок. І зараз він огорожений двохметровим цим забором. Вдоль забора стоять жіночки, продають котиків, собачок, кроликів. І вирити там котлован. Яка судьба цього угла цієї улочки? Дякую вам за запитання. Я не знаю, правда, чи ви... Власне, це не моя сфера відповідальності, але з цією ситуацією знайомий. Тобто вже багато років там знаходилась колись історична будівля, її було знесено. Я так розумію, власник тої земельної ділянки шукає якихось покупців, інвесторів для того, щоб там щось звести. Так само дізнаюся в департаменті архітектури і містобудування, чи були відповідно подані якісь пропозиції, а можливо там документи на містобудівні умови обмеження, що там має бути. Але наскільки я знаю, тобто з жодних там дій зараз власником земельної ділянки щодо її забудови не зроблено. Тобто вона є огороджена, ну і все. Ми не можемо власника земельної ділянки зобов'язати там, наприклад, щось побудувати. Ми можемо тільки зобов'язати виконувати наші правила благоустрою. Та, ну і, власне, контролювати ви його також не можете, оскільки це функції ДАБІ, правильно? Якщо будівництво почалося... Ні-ні, міська рада в вигляді департаменту архітектури і містобудування видає містобудівні умови і обмеження. Але вже початок декларації на будівництво і, власне, завершення будівництва – це здійснює дійсно ДАБІ. Дивіться, мені підказує наш режисер, що там дуже вузенький тротуар. Тобто, я так розумію, що паркан винесли. Паркан. Я дуже, там дуже далеко. Продаж цих тварин. Чи можете якось міська влада вплинути на того, аби паркан посунути? Можливо, думаю, заліз на територію просто? Я думаю, що відповідне просто доручення начальнику управління благоустрою та екології Лукову Олександру Васильовичу ми дамо, хай подивиться це і вивчиться це питання. Угу. Ну і стосовно хендмейду. Та? Це дуже добре хендмейд і дуже добре, що ми дбаємо про наших талановитих хмельничан. Та? Але все-таки як будете контролювати і відсіювати, де хендмейд, де Китай, що ви будете їх ганяти, ну, якщо хтось з Китаєм прийшов? Яким чином то все відбуватись має? Ні, ганяти ми нікого не будемо. Але зрозуміло, що роз'яснення, наприклад, контролюючим органам, які мають право перевіряти, чи правомірно знаходяться ці люди, здійснюють
підприємницьку діяльність на цій території, то ми відповідно дамо рекомендації. Що ми, наприклад, це є в межах ярмарку, бо рішення міської ради визначено, що вулиця Проскурівська може бути використана як ярмарок для продажу товарів хендмейду. А продаж, наприклад, китайського просто товарів, перепродаж не може бути. Угу. Тобто це є приклад більшості європейських міст, коли продукція власного, в тому числі сільськогосподарського виробництва, наприклад, сири, ковбаси, молочні вироби, коли продукція хендмейду, якісь різні мед, наприклад, горілка, якась настояна на там спеціальних травах. Тобто воно завжди є основним об'єктом продажу в певних ярмарках в європейських містах. Ну, але мало, ну, не знаю, чи є там багато новорічних ярмарків в європейських столицях або просто великих містах, де торгують просто китайським виготовленим товаром і продають. Є, ну це одиничні випадки, а де спеціалізація ярмарків нема. Дивіться, Тетяна, реально тут можна допомогти дуже просто. В нас же є спілка там художників там, і так далі. Вони ж всі знають, хто займається хендмейдом, а хто займається Китаєм. Вибачте, в першу чергу завдання не прогнати тих, хто торгує Китаєм, а дати можливість підтримати тих, хто займається хендмейдом. Дивіться, наприклад, у нас картина-галерея, там невеличкі, біля художньої школи, там є такий будиночок. Так само. Там вибрати гарний живопис практично неважливо. Я знаю, я деколи туди заходжу, бо дуже люблю, ну, реально, виставлено 10 картин, які можна ще якось розгледіти, все інше в стопках лежить. От, будь ласка, можна тут от думати, як зробити, дати можливість місцевим художникам працювати. От, ну, а прогнати китайця, ну як? Як людину з китайським, як, по-перше, визначити? Тим більше Китай на сьогоднішній день робить такі національні твори. Дуже гарні твори. Визначити, хто це робить? Товари, неможливо. Так. Але писанки, справа в тому, щоб підтримати тих, хто вміє в нас це робити. Та й все. Мені просто цікаво, як визначати буде. Мене так само. Ну, ми просто акцентуємо таку дуже велику увагу на, в принципі, такі несерйозні речі. Да, от те, що хотів зауважити, те, що є серйозним так само в цьому документі, і те, що було, наприклад, в сюжеті сказано лише, що підприємців чекає підвищення плати комусь, когось незначне, когось значне. То навпаки, ми в цьому документі передбачили вживання коефіцієнту функціонального призначення. Тобто, в залежності від того, яким видом діяльності займається підприємець, наприклад, чи воно соціально важливе для міста, наприклад, і для мешканців, для хмельничан, тобто ми встановлюємо різні коефіцієнти. Наприклад, люди, які здійснюють торгівлю хлібом, хлібобуличними виробами, молоком, ми встановимо коефіцієнт 0,5. Тобто люди в цих мафах, в цих кіосках будуть платити вдвічі менше, ніж вони платять до цього. І навпаки, наприклад, які здійснюють більш високорентабельним бізнесом, наприклад, кавою, коефіцієнт застосуємо 2,0. Трошки менше, наприклад, на алкоголь, на цигарки. Тобто тут йде ранжування. Тобто, бо ми розуміємо, що, наприклад, люди, які здійснюють торгівлю хлібом, вони заробляють значно менше і їм важко витримати конкуренцію з ті, які заробляють кавою, наприклад. І з часом там, де всі тимчасові споруди з торгівлі хлібом можуть перетворитися в торгівлі кавою. Я думаю, тобто, що через це ми цю диференціацію про ціни робимо. І про тарифи ми обов'язково ще зберемося і поговоримо вже після, перед, точніше, остаточним та якимось рішенням міської влади, вже коли департамент архітектури визначиться. Ми ще раз зберемося і покажемо хмельничанам і підприємцям, як буде це все виглядати. Дякуємо вам за те, що прийшли, дякуємо глядачам за те, що були з нами. І на все добре, і нехай щастить.